Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я всім вашим рідним. От гірляндочка тут. О, як, до речі, в масі з гри в кальмара і шапочці. Значить, я хотів давно якось зняти відео, як я святкую Новий рік. Так от, я просто сижу на своєму дивані, дивлюся відео з Ютуба і насолоджуюсь прекрасним виглядом цього шкафу з гірляндою. До речі, на рахунок тих відео, що будуть 1 січня і так далі, я знімлю відео зі своїми друзями, зі своїм другом, як я проводжу з ним Новий рік. Буде цікаво. Значить, бажаю вам щастя, любові, здоров'я, благополуччя і взагалі, от будьте крутими. От, якщо у вас щось не виходить, то добивайтеся всього. Шукайте спосіб вирішення проблем. Бажаю вам, щоб проблеми вас розв'язувалися легко, рішення знаходились швидше. І щоб проблем у вас не було ніяких. Цей рік був тяжкий для всіх нас. Для мене він був не такий вже тяжкий, тому що, ну, я оптиміст трохи. Тому далі цей рік, 2022, що буде завтра, буде іншим. Він не буде легшим, але він буде іншим. Це вже значить, що в нас зміни в житті деякі і взагалі. Бажаю вам подаруночків. І не забувайте, що я завтра вам винен відео. Ну, точніше, не забувайте мені нагадувати в коментарях. І дякую за те, що дивилися відео. Це важливо для розвиття мого каналу. Добре, бувайте! Удачі! Хорошого Нового року! Да. Хорошого вам Нового року.